така. І пішла просто. Наче, знаєш, ну, або я дуже самовпевнена, ну, типу, ну, так і потрібно було, знаєш. Або я така дуже забита дівчина. Але знаєш чому? Ну, в мене взагалі, коли я нервую, ну, блін, я взагалі ніяких емоцій не даю. Ну, типу, стою така з покерфейсом і така.